Справжній регіонал повинен зробити у житті три речі: підтримати Віктора Януковича, відректися від Віктора Януковича та зареєструвати законопроект, який забороняє пропаганду гомосексуальності. Співголова фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді Олександр Вілкул пропонує криміналізувати пропаганду одностатевих відносин. Криміналізація пропаганди одностатевих відносин – це взагалі не нова тема в Україні. Це вже було і при Януковичу. Хто ж вдасться до пропаганди гомосексуалізму, може сісти на 5 років. Було в Полтаві. Під загрозою пропаганди нетрадиційної орієнтації. Було в Калуші. Міські депутати виступили за заборону гей-парадів та пропаганди гомосексуалізму. Було в Черкасах. Черкаська мерія може заборонити гей-паради. Було також у Франківську, Житомирі, Тисмилиці, Новій Каховці, ще купі українських міст, а ще було у сепаратистів у так званій ЛНР. Ми вважаємо, що такі європейські цінності не мають права на існування у нашій республіці. І ось Олександр Вілкул вирішив перейняти передовий досвід Януковича, Калуша та ЛНР та запропонував цілий законопроект. Це уніження. Лучше мовчати. І, звичайно, Вілкул ніяк не пояснив, що таке пропаганда одностатевих стосунків. Чи не стиме кримінальну відповідальність дощ, якщо після нього з'являється веселка з прапору ЛГБТ? Невідомо, бо пояснення не найсильніша сторона будь-якого регіонала. Олександр Вілкул пропонує запровадити штрафи за пропаганду одностатевих сексуальних відносин від 1700 до 17 тисяч гривень. У законопроекті немає жодного визначення гей-хуліганства, за яке будуть штрафувати по мінімуму, і гей-апокаліпсису, організатором якого доведеться викласти аж 17 тисяч. Вибор є. Законопроект про заборону пропаганди гомосексуальності навряд чи винесуть на голосування, бо він, як і сам Вілкул, на 80% складається з маячні. Але ми все одно хочемо розібратися, яка гей-пропаганда може коштувати 1700 гривень, а яка 17 тисяч. Саме тому ми вітаємо вас на першому всеукраїнському онлайн-марафоні «50 відтінків пропаганди гомосексуальності». Завдання нашої вікторини – допомогти Олександру Вілкулу розібратися у всіх нюансах гей-пропаганди. Той з учасників, хто найкраще буде пропагувати гомосексуальність, отримає від нас від 1700 до 17 тисяч гривень! Учасники, готові? Так. У нас є переможці. Вони отримують 17 тисяч гривень і суперприз – фото з Томасом про автокефалію.